Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії ЗКІ. На оригінальній упаковці від компанії ЗКІ має бути зазначений логотип компанії, адреса постачальника, фотозображення даного гібриду, назва, в нашому випадку це «Огірок Оптимус», чистота, номер партії, кінцевий строк використання, кількість насіння в упаковці та те, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони упаковки зазначена на іноземній мові інформація від постачальника, фотозображення застереження щодо використання даного насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.